приваблива ззовні, комфортна всередині і повністю автоматизована. Про модульну вбиральню в серці Хмельницького почали говорити ще взимку. Довго не могли визначитись з тарифом, і от на Великдень сталося. Ледь не дивом, високотехнологічну вбиральню відкрили 28 квітня. Відтоді нею вже скористалося 575 осіб. Для того, аби потрапити до нової вбиральні, потрібно провести досить таки нехитру процедуру. Усе, що вам потрібно, це 5 гривень, ну а далі має спрацювати техніка. Скільки ми не старались, скільки не намагались, техніка так і не спрацювала. Сашко, до прикладу, вбиральною раніше користувався. Цього разу, як і у нас, не вийшло. Ні, закрито. Включайте. Ні. Хмельничани кажуть, вбиральня закрита не лише сьогодні. З незрозумілих причин потрапити до неї інколи неможливо. Час від часу. Знаю інформацію таку, що час від часу працює. Не завжди. Ага. Є певні проблеми. Що трапилося із дивом техніки, ми вирішили з'ясувати у комунальників. На підприємстві, якому туалет передали на обслуговування, не заперечують, проблеми присутні. Там часто є збій в електронній системі. До того часу, поки підрядник не відлагодить роботу, то напевно, що буде стояти. Доки підрядника не було, до вбиральні завітала заступниця начальника підприємства. Жінка одним магічним жестом перезапустила систему і двері відчинилися. Всередині дійсно чисто і гарно, правда, від ранку хтось уже встиг поцупити туалетну щітку. Комунальники звертаються до городян із проханням не нищити те, що робиться. Додають, якщо у вбиральні зайнято, не треба ламати двері. Телефонуйте за номером 700036 і біжіть до найближчої кав'ярні. Оксана Чушкіна, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини.